Почути, зрозуміти і підтримати дітей, які втратили родинне піклування. У Києві презентували мультимедійну виставку «Поговори зі мною». Основна ідея – популяризувати усиновлення та сімейні форми виховання дітей-сиріт. Їхні історії про заборони, життя без батьківської любові, обіймів та тепла. Чула Ярина Марків. В дитячому будинку забороняли плакати, нас за це наказували. І я не плакала. От коли сказала мама, то я перша заплакала. Коли Каріні було 8 місяців, від неї відмовилася рідна мати. З 7 років дівчинка виховується у названій родині. Спогад про суд, на якому біологічну матір позбавили батьківських прав, закарбувався у її пам'яті назавжди. Судове засідання. Я приходжу і я стою посеред залу, і суддя каже до моєї біологічної мами Оксани, чи хочете ви обійняти свою дочку? Вона сказала, ні, я не хочу. Відтоді Каріна переконана. Батьки не ті, що народили, а ті, що виховали. Я мрію і я обіцяю сама собі, що я зроблю все, щоб якомога більше дітей могли потрапити або в прийомну сім'ю, або в ДВСТ, або до вихователів, або хоча б мали наставників. Тетяна – триразова чемпіонка України з кікбоксингу. Пише вірші та волонтерить. Працює з дітьми, котрі, як і вона, залишилися без батьківської турботи. Я багато перейшла. Перший інтернат, потім ще один інтернат, потім дитячий будинок, потім прийомна сім'я, потім дитячий будинок і все. І світ. Наполеглива дівчина усім своїм досягненням завдячує викликам долі. Каже, вони її загартували, а названі батьки надихнули на звершення. Попри свій складний характер, Тетяна це визнає. Ті батьки, які були зі мною протягом всього мого шляху до 19 років, вони вклали насправді дуже багато. З'їла я їм печінок дуже багато, тому що я була та дитина, яка не вміє говорити. Вона вміє тільки кричати через те, що її ніхто не чув. «Поговори зі мною». Фотопроєкт як місток взаєморозуміння між дітьми, які прожили частину свого життя без родинного тепла, і дорослими. Тобто тими, хто здатний підтримати. Кожен відвідувач може почути щемливі історії героїв проєкту, скориставшись QR-кодом. Авторка світлин – українська фотохудожниця Василина Врублевська. Реалізували ініціативу за підтримки Фундації Катерини Осадчої та Мінсоцполітики. Допомагали зі втіленням проєкту Координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, Фундація Олени Зеленської та ЮНІСЕФ. Я хочу, щоб ви поаплодували нашим героям, тому що вони мали величезну сміливість розказати свої історії на всю країну. Люди повинні чітко усвідомлювати, що кожна дитина має право жити у сім'ї. І це не лише право. Це можливість, яка допоможе їм бути успішними у житті. Якщо це показати через прості, звичайні речі, побутові речі, яких позбавляється кожна дитина в інтернаті, то це зовсім інший формат сприйняття. Наше завдання, щоб знайти якомога більше людей з відкритим серцем, які будуть готові взяти до своєї родини дитину. Нині майже 5 тисяч українських дітей перебувають в інституційних закладах і чекають на своїх батьків. На показники впливає і війна. Об'єктивно, не найкращий час для всиновлення. Та і це не головний виклик. Часто перепоною стає вік дитини. Такий складний час людям, в принципі, важко брати відповідальність як за себе, так і ще за життя маленької або дорослої людини. Але цей процес відбувається і, насправді, напевно, найбільший виклик – це те, що люди хочуть усиновити дитину, але дуже часто маленько, конкретно дівчинку або конкретно хлопчика. Але більшість дітей, які зараз чекають на родину – це підлітки або діти старше 11 років. Підтримка дорослого – це не тільки офіційно взяти дитину в сім'ю. В Україні є різні форми виховання, зокрема, наставництво. Можна потроху стати своїм дорослим для дитини і приїжджати до дитини в дитячий будинок і ставати другом, наставником. Людина, яка хоче взяти собі дитину в будь-яку сімейну форму виховання, має для себе поставити питання, а що я можу дати, чи є в мене спроможність, скільки в мене сил, чи даю я все своїм дітям. Чи в мене є сили і енергія ще на дітей? Розуміємо, наскільки це важливо, щоб люди усвідомлено робили вибір.
5 тисяч українських дітей очікують батьківського тепла, потребують любові і руки підтримки. І державна платформа «Україна для кожної дитини» допоможе її простягнути. Ярина Марків, Богдан Савруцький, подробиці телеканал «Інтер». Єдині новини.